Ну що, знову обшуки в столиці. З цього будемо починати, з оперативної інформації, одразу про те, про що говорять зараз в Києві. Прокуратура завітала до департаменту транспортної інфраструктури КМДА і до компаній, відповідальних за зведення Подільського мосту. Їх підозрюють при власненні коштів. В Фейсбуці прокуратури пишуть, що в липні минулоріч комунальники та підрядна організація підписали акт. За ним передбачали фарбування залізобетонних прольотних плит довжиною 33 метри. Але за версією слідства, ці роботи ніхто не виконав. Місто зазнало збитків розміром понад 4,5 мільйона гривень. І от яка зараз ситуація в департаменті транспортної інфраструктури, нам розкаже наша колега Наталка Лазарович. Вона з нами на зв'язку. Наталю, вітаю. Скільки часу там вже тривають ці обшуки? Чи вдалось прокуратурі знайти докази порушення? Що там відбувається? Останні подробиці чекаємо. Вітаю вас, колеги. Тут на місці обшуки взагалі тривають від самого ранку. Як повідомили у прокуратурі, вони тривають не тільки тут, де ми знаходимося, в самому департаменті транспортної інфраструктури, а також вони відбуваються і в комунальних підприємствах, і в підрядних організаціях, і також на квартирах самих фігурантів цієї справи. Отже, тут візуально насправді нічого такого ми не помітили, тобто не відбували, немає оперативників, не бачили, щоб виносили якісь документи, щось вилучали. Також нам не вдалося потрапити всередину, тому що нас вимагали на це дозволу на зйомку офіційного. Ми вже, звичайно, відправили запит, аби отримати інформацію, аби отримати відповідь, коментар від самого департаменту. А в прокуратурі нам повідомили, що, на жаль, прокурори теж не можуть вийти до нас, прокоментувати, розповісти оці деталі, про які ви мене запитуєте, тому що саме зараз тривають слідчі дії. Вони працюють і не можуть відволікатися, не можуть відлучатися від цієї роботи. Так як вже ви згадували, колеги, що збитки завдані за інформацією прокуратури на 4,5 мільйони гривень. Взагалі, що відомо про цей подільсько-воскресенський міст, неодноразово вже всі кияни, я думаю, чули про нього. Він має з'єднати Поділ з лівобережними районами, з Воскресенкою і Троєщиною. І взагалі його планували будувати ще вдалеку. Якому 93-му році, але через брак коштів зупинялися роботи, в 2003-му теж вони зупинялися. І зараз міська влада анонсувала, що до літа 2021 року міст мають відкрити. Це важливий інфраструктурний об'єкт, беззаперечно, а за тим, що відбувається довкола справи, яку вже розпочала прокуратура, справи у привласненні коштів, тобто роботи за договором, який був укладений, роботи за інформацією прокуратури не відбулися, тобто були завдані збитки нам з вами. Ми будемо слідкувати, як проходять ці обшуки, які результати, що повідомлять у прокуратурі, і обов'язково повідомимо всі ці останні новини вам у прямих ефірах, то, шановні телеглядачі, слідкуйте, а я передаю слово колегам у студію. Зараз, я думаю, вони розкажуть більше детальної інформації. Дякую за цю докладну, принаймні з того, що є, те, що нам розповіла Наталя Лазарович, яка дізнається, що там відбувається зараз в департаменті транспортної інфраструктури. Будемо тримати, як то кажуть, руку на пульсі. До 16-ї ми нон-стоп будемо за всім стежити і пізніше. І зараз намагаємося ще дізнатися інформацію з інших джерел. Вже маємо зараз на зв'язку речницю столичної прокуратури Надію Максимець. В неї зараз розпитаємо більше про обшуки у департаменті транспортної інфраструктури. Пані Надію, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в чому саме полягає підозра? І кого саме, якщо можна, по прізвищах підозрюють? Доброго дня ще раз. Сьогодні зранку розпочалися обшуки не тільки в приміщеннях департаменту інфраструктури, а також в службових приміщеннях комунального підприємства, яке є замовником робіт щодо будівництва Подільського мосту, в приміщеннях підрядних організацій, а також за місцями проживання фігурантів цього кримінального провадження. Саме провадження було розпочато в березні цього року. Встановлено, що ще навесні 2020 року на будівництві Подільського мосту мали зробити певні роботи. Йдеться про фарбування низу залізобетонних прольотних плит на автопробігу. І ці роботи, за висновками експертів, які наразі отримано органом судового розслідування, не виконані. Разом з тим, з міського бюджету були виділені кошти
на проведення цих робіт, і тому збитки на сьогодні складають 4,5 мільйона гривень. Обшуки, які проводяться сьогодні, їхньою метою є відшукання провини фінансових документів, а також інших речових доказів, які мають доказове значення для розслідування. Так, а пані Надію, а якщо роботи не виконані, а гроші були виділені, то де ці гроші поділися? Ну, власне, саме кримінальне провадження розслідується за статтею 191 Кримінального кодексу. Це привласнення, заволодіння або розтрата майна, в даному випадку, бюджетних коштів. Тому за результатами проведених сьогодні слідчих дій буде прийняті відповідні процесуальні рішення, про які ми повідомимо сьогодні згодом. Угу. Ну от раніше під час обшуків в інших департаментах в КМДА тоді наголошували, що ці справи стосуються, ну, за практикою, не сучасних подій, а кількарічної давнини. І, мовляв, тоді ще всі документи були передані правоохоронцям. Ось ця справа, ви сказали, що в березні вона лише стартувала, скажімо так, слідчі дії. Тобто вона виглядає так, що от тільки-тільки, чи все ж таки кілька років тому була історія? Це один з епізодів, які розслідуються правоохоронними органами не лише міста Києва, і стосується саме виконання, але насправді не виконання конкретних робіт. Раніше ми також повідомляли про проведення слідчих дій на території цього будівництва. Буквально місяць тому були проведені слідчі дії. На жаль, представники підрядної організації тривалий час не давали можливості зайти на територію для того, щоб оглянути ділянки. Разом з фахівцями, експертами. Але все ж таки ці слідчі дії відбулися. Це окремі кримінальні провадження. В цьому епізоді йдеться про конкретне невиконання робіт з фарбування цих опор. Угу. Ну, а є підозрювання, якщо по прізвищах? Чи поки що в інтересах слідства не розголошують цю інформацію? В ухвалах суду йдеться не про прізвища, а про конкретні адреси, приміщення, в яких мають відбутися обшуки. Що стосується конкретних службових осіб, які можуть бути причетні до розкрадання бюджетних коштів, ми повідомимо це згодом після проведення обшуків. Я нагадаю, що на цей час проводяться 19 обшуків, в тому числі в департаменті інфраструктури, в службових приміщеннях комунального підприємства, в підрядних організаціях та за місцями проживання фігурантів. Дякую вам. З нами на зв'язку була речниця столичної прокуратури Надія Максимець. Ну, а ми обов'язково, коли будуть подробиці, будемо розповідати про цю ситуацію.